Доброго дня, мене звати Юрій Лаврін, це Львів Медіа. І сьогодні ми будемо говорити про те, як живуть українці на окупованих територіях та як звідти вибиратись. Геннадій Логінов, людина з Херсону, якій вдалося вибратись з окупованих територій. Доброго дня. Доброго дня. Пане Геннадій, ви 4 місяці провели під окупацією. Що стало точкою неповернення, коли ви вирішили таки виїжджати з Херсона? Ну, по-перше, закінчилися гроші, банально. А працювати на окупаційну владу я не збирався, не збираюся і ніколи цього робити не буду. Це перше. А по-друге, у мене жінка, у неї хворе серце, їй потрібно постійно приймати ліки. А ліків на окупованих територіях немає взагалі. Навіть ті ліки, якщо замовлялися з підконтрольної, деякі приходили, а деякі от вже 4 місяці тієї посилки немає. Де вона, ми не розуміємо. Були такі випадки, що люди теж замовляли ліки, хтось мог привезти. Але були навіть такі випадки, коли ці ліки просто відбирали на блокпостах, а потім їх продавали на ринках у Херсоні. Це по-друге. Ну, а по-третє, морально я вже просто вже не зміг. Тобто це тюрма, гетто. Я нічого в житті поганого не зробив, щоб просто так сісти у тюрму. Тому я виїхав. Як відбувалася ця евакуація? Я виїжджав на власному авто зі своєю жінкою. До того в мене ще було 3 пасажири, які люди теж хотіли виїхати. От. Ми їхали з Херсону, виїхали десь о 4:30 ранку. І їхали до села Василівка Запорізької області. Приїхали у Василівку десь о 10 ранку і чекали на дозвіл приїхати через блокпост до 17:00. Увесь цей час машини знаходились на відкритому полі, стояли ми. Нам пощастила, погода була сприятлива, не було так сонячно і не дощило. От. А після 17:00 ми проїхали останні блокпости, і вже десь о 8 годині вечора ми вже були на контрольній території України. Потім потрапили в фільтраційний центр у Запоріжжі. Ну і після того поїхали до Львова. Скільки по дорозі вам траплялось російських блокпостів? Ну, десь 46. 46 блокпостів. На кожному блокпості машини зупиняли, на кожному блокпості перевіряли документи, перевіряли речі в багажнику, дивилися ось бардачки там, запитували у людей. Ну, спочатку виходив я, брав усі паспорта людей, які знаходяться у мене в авто, показував, вони мене запитували, куди їдете, хто їде, чого їде. Після цього вимагали показати речі, що знаходяться в багажнику. Поки я йшов до багажника, вони відкривали двері і перепитували у салоні, хто такі, куди їдете. Ну, мабуть, щоб перевірити мене чи щось отаке. Скільки зайняла дорога, щоб з Херсону до неокупованих територій України виїхати? Ну, якщо враховувати те, що ми стояли, чекали на пропуск, скільки я? Пів четвертого, в 5 виїхав, а в 20:00 я вже був у Запоріжжі. Півдоби, по суті. Чи не було страшно на російських блокпостах, що в будь-який момент? На кожному блокпості, так відчував, бо все могло бути. Це вже залежало, хто там стоїть і який у нього сьогодні настрій. Чи є якась черга на цих блокпостах? Чи багато людей з Херсону намагаються виїхати на неокуповані, власне, українські території? Черги по дорозі немає, але усі збираються біля Васильівки. Там може зібратися. Коли я їхав, виїжджав, то там зібралось десь 170 машин. Наскільки я знаю, то пропускають десь машин 50. І все. Після цього люди або повертаються,
або залишаються. Хто залишається машини ночувати посеред поля, хто знаходить там у Васильівці, може у когось ночувати. А зранку повторюється те ж саме. Стають чергу і до 17.00 чекають, коли їх пропустять. Багато жителів Херсона виїжджає в Росію, тобто через Крим? Ну, я вам про це не скажу, бо я не знаю. Я не відслідковував це, але ну, багато від кого чув, що через Крим виїжджали. Не скажу, що це люди виїжджали в Росію. Багато людей їхали через Крим, щоб потрапити в Грузію, а потім вже далі там чи в ЄС, чи може сюди в Україну. Ну, але, напевно, це ті люди, хто мали гроші, бо це дуже дорого коштувало цей путь. Фільтраційні табори в Україні. Що це таке? Ви перетинаєте кордон, так? Потрапляєте в Запоріжжі, правильно? Так. Я розумію. Ну, я вам розкажу, що це таке. Коли ми проїхали, коли ми виїхали з Васильівців, пройшли останній блокпост Кацапський, проїжджаєш таку сіру зону. Ну, вона невеличка, але їдеш, ну, і так дивишся у вікна, там кругом міни лежать, ракети стирчать нерозірвані, воронки від вибухів. І потім ми проїжджаємо цю сіру зону і потрапляємо на перший блокпост, там де нас зустрічають наші ЗСУ. Ну, всі люди, навіть я, виходять, обнімаються, плачуть, радіють. Потім усю колону зупиняє поліція. Деякий час ми стоїмо усі. Приходять, мабуть, прикордонники, мабуть, СБУ. Приходять і з собаками, обнюхують машини, обнюхують людей, перевіряють документи. Потім усю колону супроводжують до Запоріжжя. І заводять, ну там є таке містечко, я не знаю, можна називати чи ні. Ну, отримуємось тоді. Більша автостоянка, туди завозять усі авто, вона закривається. І після цього заходять представники СБУ, Нацполіції. І у кожного чоловіка, кожну машину перевіряють документи, перевіряють по базі, мабуть, це, мабуть, і миротворець теж. Коли вся ця процедура закінчується, нам кажуть, ви перевірені, ви вільні. Ну, нас зразу підхоплюють волонтери. Велика палатка стоїть, там гаряча їжа, там напої, там медикаменти, там лікарі. Тобто нас тут же зустрічають, це дуже приємно, дуже було неочікувано. Пане Геннадій, у мене є два доволі протилежні питання. Коли ви бачите цих волонтерів, коли ви вже проходите цей табір, ви розумієте, що неокупована Україна дійсно чекає жителів Херсонів, українців? Так. Відчувається ця любов? Так. І інше питання, чи в Херсоні, який доволі закритий зараз, немає таких настроїв, що Україна просто кинула? У деяких людей вже з'являються. І вже багато таких людей. Але відсутність інформації, бо інтернету немає, зв'язку немає. Ну, він є, але це треба мати якісь прилади там. Ну, деякі люди це не можуть знайти, тому вони не спілкуються з вільною країною. А те, так як телебачення у Херсоні зараз тільки російське, люди все одно дивляться, бо більш немає чим займатися. Ну і вже вплив йде на людей. Вплив на людей йде. Деякі люди вже думають, що вони вже в Росії. Деяким це сподобається, деяким досі ще ні. Який Херсон зараз є? Скільки людей там ще лишилось? Ну, як кажуть представники влади Херсонської, які знаходяться десь на підконтрольній території України, що майже більше половини Херсону і Херсонської області населення вже виїхало.
Але ця цифра була десь, я чув про неї, місяць тому. А люди виїжджають кожного дня. У мене там живе друг, ну він іноді мене дзвонить по вайберу, так виходить у нього. То він каже, я виходжу вечором, дивлюся, а напроти мене стоїть дев'ятиповерхівка. Так от ввечері, каже, жодне вікно не світиться. Це так жутко і... Чи працюють магазини, чи є продукти? Продукти є. Продукти були, продукти є, але воно все завезено вже з Криму, російське, кримське. Тобто українських продуктів немає. Ми з жінкою ще от з самого початку ми не скуплялися в магазинах. Ну, ми намагалися там купити і овочі, фрукти, рибу, м'ясо. У нас все ж таки аграрний край. Люди навкруги живуть, досі там тримають господарство. Тому вони привозять кожного ранку Херсон і молочні, і м'ясні, і рибні, і овочі, і фрукти. Тому ми намагалися купляти тільки це. Тобто ми по ковбасу, по російську не ходили в магазини кормуються. Банківська сфера. Чи працюють відділення банку? Чи можна... Ні, не працюють. Ні, не працюють. Навіть вже офіційно повідомили, по-моєму, Приватбанку нещодавно, що гроші зняти вже там не можна. Зайшли якісь гроші тобі на картку чи ні, ну, невідомо. Але я не знаю, куди ці гроші діваються, але відкривалися магазини, в яких можна розраховуватися карткою, але куди ці гроші йдуть, я не знаю. Тобто люди, які мають гроші на картках, мають можливість розраховуватись картками. Але це вже магазини, ну, які вчора ще були український бренд, сьогодні там вже висить вивіска якась незрозуміла, повний магазин товарів з Росії. Купляйте, будь ласка. До того ж, ціни, я вам скажу, вдвічі чи втричі дорожчі, ніж були до війни, та й зараз в Україні. А яка валюта? Ну, коли ми виїжджали, вже почали цінники писати і українською гривня, і рублі. Але в них курс один до одного. Чи можеш купляти або в рублях, або в гривні, але це буде однакова цифра. Чи небезпечно зараз бути українцеві в Херсоні? Українцеві, мабуть, так. Небезпечно. У мене навіть є, залишились друзі в Херсоні, які не можуть виїхати. Хоча їм потрібно виїхати вже з Херсона, але вони цього зробити не можуть. Бо їхня мандрівка закінчиться на першому блокпості. Вони дуже проукраїнські, активні. Вони з початку війни допомагали і зараз намагаються допомагати людям у Херсоні. От. Вони кожного тижня змінюють місце проживання, бо вони бояться, що їх можуть чи викрасти, чи ще щось. І виїхати вони не можуть. Їм доводиться залишатися в Херсоні. На Херсонщині наче є концентраційні такі табори для українців, карцери. Чи правда, чи в самому Херсоні такі є? Як то кажуть, підвал. Ну, в Херсоні є. У Херсоні є підвал. Люди зникають. Потім хтось знов повертається, а хтось не повертається. Але таке є у Херсоні. Буча, Маріуполь – це ті міста, де з'явились такі стихійні цвинтарі. Чи є щось схоже в Херсоні, чи поки що таких масових захоронень людей немає? Ну, я ж ще раз кажу, у нас дуже важко, дуже тяжко з інформацією. Ми спілкуємося лише, коли бачимо один одного і можемо розказати один одному лише чутки. Наскільки це правда, незрозуміло. Але деякий час тому я просто читав якісь чи Британія, чи американці, якісь спутникові фото
що дуже сильно збільшилося кладовище у Херсоні. З'явилося багато нових могил, поховань. Хто це, ну, ми не знаємо. Ну, я думаю, але я думаю, що порівнянні Буча, Херсон, ну, у Херсоні я такого ще не помічав. Але я не знаю, що робиться в Херсонській області, в селах. Оце я не знаю, якщо чесно. За що українцеві можна потрапити на підвал в Херсоні чи ще гірше? Ну, зараз у Херсоні зараз заробляють усі гроші. Ну, я маю на увазі кацапів. Вони зараз прискочили, вони виджимають магазини, виджимають ресторани, кафе, відкривають своє. У нас у Херсоні на кожному кроці зараз стоїть, знаєте, ото кулери для води. Так. А зараз замість води там горілка. І це на кожному кроці, на вулиці. Тобто ці кулери з водою стоять посеред міста і там горілка? Так, горілка. Для кого це? Її торгують. Торгують. Куди ці гроші йдуть? Хто, звідкіля горілка? Не з Херсону ж її привезли? Ну, тобто зараз там оце бізнес дуже великий. І навіть таке враження, що отих, що залишилися людей, Херсон їх просто спаюють. Споюють і перетворюють на якісь непотріб. На це дуже важко дивитися, але дуже багато пиячать. Багато російських військових отак позірно в місті перебуває? Перебувають, але військові, саме військові. Ну, вони взагалі-то, мабуть, на лінії зіткнення, я так розумію. А по Херсону це їздять авто на наліпки поліція ДНР, поліція ЛНР. А вони не створюють черг біля цих кулерів? Вони ні. Вони не п'ють? Вони не п'ють. Ну, вони п'ють в інших місцях. Ну, з'явились у нас деякі такі підприємці у Херсоні, які понадкривали кафе, ресторани, бари, які обслуговують конкретно російських окупантів. Їх можна побачити п'яними чи мародерства їхні? П'яними, ну, навіть були випадки, коли вони там і стріляли там один в одного, бо п'яні там понапивалися. Дуже багато аварій, тому що п'яні за рулем їздять. Беззаконня. Страшне беззаконня. Я не знаю, як от я зараз просто хочу вам розповісти випадок у нас такий був. Я цього хлопця знав особисто. Ми з ним раніше працювали разом. Він молодий, йому ще немає 30 років. Він їздив на «Жигулях». Він їхав у центрі міста. Десь зупинився на перехресті. Вони їхали позаду на БТР чи на «Тигрі», от на цьому. Я не бачив це. Він їм заважав, і вони його просто переїхали і поїхали далі. Люди збіглися, хлопці витягнути не можуть. Швидку викликати не можуть, бо немає зв'язку. Хтось сів на машину, поїхав у лікарню, викликав швидку, вона приїхала, але вони вже не встигли. Хлопець помер. І це був перший випадок у Херсоні. Після цього я знав ще про два таких випадки. Тобто вони переїхали і поїхали собі далі. А і що? Ну, для них херсонці, українці – це взагалі ніщо. Випадки мародерства є? Я особисто не бачив. Ну, мені навіть ніхто не розповідав про це. Але з приводу крамниць. На початку було ще так. Заходять у крамницю, щось хочуть купити. Питають, ви рублі берете? Ні, ми не беремо. Розраховувались гривнею. Це були перші дні. Потім це виглядало трохи по-іншому.
ми вже повинні були брати рублі. І якщо ми відмовлялися брати рублі, спочатку вивішували на дверцятах бумажечки, на яких було написано, якщо з завтрашнього дня не почнете брати рублі, ввечері ваш магазин чи ресторан чи кафе згорить. Вже навіть почали залякувати людей. А російські паспорти теж потрібно обов'язково брати? Ні. Можна не брати? Можна не брати. Я думаю, що люди, хто не хочуть, вони і до цього це не робили і не зроблять ніколи. Можна не брати, і без них можна обійтися взагалі без тих паспортів. Ви будівельник? Так, я будівельник. Яка робота у вас потенційно могла бути? Я повинен був почати будувати восьмиповерховий будинок житловий. Це для... У цьому році. Це про Україну ми йдемо, так. Ми говоримо. А вже під час окупації чи пропонували вам якусь роботу? Ні, не пропонували. Але якщо б пропонували, я б відмовився. Ну, а якщо б мене почали залякувати, я б виїхав би ще раніше. Чи правда, що в Херсоні зараз дуже багато будівельних робіт, йдеться про укріплення території російськими військовими? Чув. Я про це чув. Я навіть чув про те, що вони використовують в'язнів з наших тюрем, ну, безкоштовно за їжу. Кожного ранку приїжджають автобуси, садять цих людей і вони їх возять. Вони для них риють окопи, влаштовують укріплення. Ну, безкоштовна робоча сила, раби. Ввечері повертають обратно. Херсон насправді став один з символів непокори. Це неможливо було дивитись без мурах на шкірі, коли люди виходили з національною символікою під танки. Це було дуже мужньо. Ви були на цих мітингах? Я був одного разу. Просто я знаходжусь місцево дуже далеко від тих місць, де вони проходили. Я був одного разу, так. Це страшно? Так. Це страшно. Чому люди йдуть на це? Ну, тому що люди не хочуть жити при Кацапах. Люди хочуть жити в Україні. Люди... У нас Херсон, я дуже здивований, але він дуже проукраїнський. Дуже проукраїнське місце. Досі їдеш по місту і бачиш, хтось вночі пофарбував бордюри усі жовто-блакитні. Хтось, навіть люки каналізаційні в два кольори малюють. Хтось в'яже стрічки. Десь з'являється прапорець. Він недовго висить, його знімають, але все ж таки. Тобто в цій партизанській діяльності бере насправді багато участь херсонців. Це не йдеться тільки про розстріл окупантів, колаборантів, але й про такі дрібниці, які кидаються в вічі. Так. Я навіть чув, сусідка розповідала. Ну, бабусі вже майже під 90. І от вона вночі з фарбою вийшла на вулицю і прямо на асфальті писала фарбою «Херсон – це Україна». Це насправді так і є. Це дуже приємно чути. Уряд сказав про те, що буде проводитись операція деокупація півдня, зокрема Херсону. Ви вірите в це, що Херсон буде українським? Він є українським. І я вірив, вірю, що він буде деокупований. От. Я вірю в ЗСУ, в наших богів. Ми їх чекаємо. Люди чекають. Люди ті, що не можуть виїхати, і вони не виїдуть з Херсону. Вони розуміють, що може бути усіляк, і вони до цього готуються. Облаштовують свої підвали, там, сухарі, воду, якісь там консервами запасаються. Ну, вони виїхати не зможуть, але вони чекають, і вони готові на все, аби тільки Херсон знов повернувся в Україну. Складна буде ця операція з деокупації? Вона буде тривалою? Люди вже 5 місяців чекають. Я думаю, ще трошки почекають.
після деокупації ви повернетесь в Херсон? Я повернусь в Херсон. У мене там залишилася мати, у мене там залишилася сестра з чоловіком, з племінницею, у мене там залишились друзі. Я повернуся до них. Зараз ви не в рідному своєму місті. Чи сниться вам Херсон? Якщо так, то яким? Сонячним. Веселим. З річкою, з плавнями, з морем. Але я хочу, щоб в ньому після деокупації залишилися усі стрічки, щоб побільше стало української символіки. Я хочу, щоб люди більше стали розмовляти українською. А взагалі він зараз, знаєте, таке враження, що з Херсону навіть птахи повилітали. Він якийсь сумний, сірий. Дуже неприглядний і страшний. Він обов'язково зміниться. Херсон – це Україна. Я бажаю вам, щоб і собі також, і нам всім, щоб Херсон якнайшвидше став українським, щоб деокупували ці території. Це неодмінно станеться. Надію, що якнайшвидше. Геннадій Логінов, людина, яка повернулася в Україну на українські території, контрольовані з Херсону. Мене звати Юрій Лаврінцев, Львів Медіа. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую.